Вітаємо, друзі. Новини країни і Хмельниччини. Далі в нас 5 хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов. За кадром команда першого Подільського. Розпочинаємо. Європейський суд із прав людини сьогодні у вівторок оголосив рішення у справі «Росія проти України», відхиливши усі позивні вимоги Російської Федерації. Про це повідомив Мін'юст України. Зазначається, що ця справа виникла на підставі заяви, поданої проти України урядом Росії ще 22 липня 2021 року. Зокрема, Росія закидала Україні нібито адміністративні практики вбивств, викрадень, примусового переселення, втручання у виборче право, обмеженнях на використання російської мови та напади на російські посольства і консульства. У цій скарзі Росія також спробувала приписати Україні відповідальність за катастрофу авіалайнера MH17, тому що Україна нібито не закрила повітряний простір. Москва також скаржилася на блокування Північно-Кримського каналу та просила Європейський суд застосувати тимчасові заходи, зокрема зобов'язати Україну відновити подачу води до Криму та припинити утиски у використанні російської мови. Але суд одразу відмовив у цьому. Після ретельного дослідження судом представлених державою-позивачем матеріалів і доказів, а також враховуючи поведінку Росії та відсутність будь-якої співпраці з березня 2022 року, Європейський суд відмовив у задоволенні позову у повному обсязі та вилучив його з реєстру справ, вказали у Міністерстві юстиції України. 110 населених пунктів у 4 областях України знеструмлені через негоду, про це заявив Міненерго. Наразі відсутня електроенергія у низці населених пунктів Львівської, Закарпатської, Рівненської та Івано-Франківської областей. Також 17 липня знеструмлювалися 36 населених пунктів у Волинській області. Наразі всіх заживлено. Водночас через обстріли без електрики залишилося 33 населених пункти на Донеччині. Залишається без світла частина абонентів у Запорізькій, Сумській, Херсонській, Харківській та Чернігівській областях. У Херсоні залишається без електрики майже 13 тисяч споживачів внаслідок підриву Каховської ГЕС. Страшна аварія сталася сьогодні, 18 липня, у місті Шепетівці на вулиці Судильківській. Під колесами мотоцикла опинилися двоє малолітніх пішоходів. Керував транспортним засобом підліток. Травмовані двоє хлопчиків 3 та 9 років. Старшого з переломом та множинними забоями госпіталізували до травматологічного відділення Шепетівської багатопрофільної лікарні. За життя трирічного малюка борються медики відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Попереднього хлопчика діагностували політравму, гематоми, закриту черепно-мозкову травму та множинні переломи. Обох хлопчиків екстрено транспортують за допомогою санітарної авіації до Хмельницької міської лікарні, зазначили в Шепетівській багатопрофільній лікарні. Наразі на місці події працює слідчо-оперативна група Шепетівського транспортного районного управління та встановлює усі обставини ДТП. Разом до перемоги! Українські захисники щоденно нищать ворога, впевнено відвоюючи кожен шматочок української землі. Відтак постійно потребують оновлення техніки та засобів для точності виконання бойових завдань. Допомагають їм у цьому небайдужі українці. Як приклад, для потреб 3-ї окремої танкової бригади народний депутат Олександр Герега передав 15 сучасних дронів. Таким чином привітав захисників із 6-ю річницею створення бригади. Нагадуємо і вам про важливість донатити підтримку українських військових, адже разом ми наближаємо з вами перемогу. Три жительки Хмельниччини стали жертвами шахрайств, пов'язаними з продажем дров. Загальна сума збитку склала понад 26 тисяч гривень. Усі потерпілі купилися на псевдовигідне оголошення про продаж дров в інтернеті. Та після перерахунку грошей зв'язок з продавцями перервався. Поліцейські проводять перевірку і закликають громадян купувати продукцію тільки в перевірених постачальників.
Якщо акаунт продавця створений декілька днів тому і в оголошенні використані фото поганої якості з інтернету, це ознака шахраїв. Тож не спокушайтеся на привабливу ціну, адже втратити можете значно більше, радять правоохоронці. Поки це всі новини на дану годину. Як завжди, більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Бережіть себе!